Вітаю в ефірі «Столичні новини». Екс-керівнику Генштабу Збройних сил Володимиру Замані СБУ спільно з військовою прокуратурою вручила підозру на 80 сторінках і вже подали клопотання до Печерського райсуду про обрання йому запобіжного заходу. Генерала підозрюють у державній зраді, про це повідомляє УНН із посиланням на власні джерела. Наші журналісти намагаються з'ясувати усі подробиці, докладніше розкажемо в наступних випусках СТН. Нагадаємо, Володимир Замана обіймав посаду керівника Генерального штабу Збройних сил упродовж 2 років до 20 лютого 2014-го. Потім кілька місяців був уповноваженим Верховної Ради із контролю за діяльністю Міністерства оборони. У Верховній Раді цього тижня мають розглянути президентський законопроект про допуск іноземних військовослужбовців для участі в багатонаціональних навчаннях в Україні. І над якими ще питаннями збираються працювати народні депутати, Наталка Білогурова розкаже наживо. Наталю, вітаю, тож тобі слово. Вітаю, Саша. Блок питань безпеки і оборони будуть розглядати завтра. Одразу після них будуть розглядати питання про позачергові місцеві вибори. Таке рішення прийняли сьогодні на Погоджувальній раді, адже близько 200 громад сьогодні не мають можливості обрати місцеву владу. Тож, аби дати їм таку можливість, завтра нардепи винесли це питання у сесійний зал. Середа буде днем традиційно ратифікацій, а ось у четвер будуть розглядати закон про мову. Буде непросто, адже вже подали близько 2500 правок до закону про мову, і Андрій Парубій зазначив, скільки б не зайняло часу розгляд цих правок, їх розглянуть, адже це фундаментальний закон, який захищає українську мову, і він має бути прийнятим. Ще планують розглядати на цьому тижні постанову про нарахування тарифів на газ, адже сьогодні населення отримує платіжки з космічними сумами і часто навіть немає пояснення, чи об'єктивні ці тарифи, з тарифами мають розбиратися. І коли зайшло питання про Нафтогаз, радикальна партія подала свою постанову. Вони вимагають, аби управлінці, топ-менеджери Нафтогазу повернули премії, які вони самі собі виписали, а це 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Відповідну постанову радикали подали на розгляд до парламенту. І, звісно, головною темою Погоджувальної ради були вибори. Погоджувальна рада проходила дуже в напруженій обстановці. Звучали взаємні образи, взаємні викриття в тому, що різні партії купляють голоси. Також запропонували посилити покарання за підкуп голосів. Ще більше подробиць у наших наступних випусках. Студія. Дякую, Наталю. Наталка Білогурова була на прямому зв'язку з парламенту. Збільшення пенсій для усіх категорій пенсіонерів. Уряд та президент запустили систему автоматичної індексації пенсії. Перерахунок розпочнеться 1 березня, повідомив прем'єр-міністр України. Володимир Гройсман разом з президентом Петром Порошенком провели нараду з очільниками Мінсоцполітики та Пенсійного фонду. Розпочати індексацію готові усі урядові структури. Такі перерахунки відтепер здійснюватимуться щорічно і не залежатимуть від рішень чиновників, сказав прем'єр. Нагадаємо, 1 січня вже відбувся перерахунок пенсій для військових пенсіонерів. Законом 2017 року, який був підписаний і введений дію президентом, зазначено, що в 2019 році вперше відбудеться системна індексація пенсій. Кожен рік у майбутньому ми будемо робити такі перерахунки пенсій для того, щоб подолати ключовий виклик. Це бідність українських пенсіонерів. МВС запустило онлайн-моніторинг порушень на майбутніх виборах. Відтепер кожен охочий може отримати інформацію про точну кількість порушень виборчого законодавства, складені адміністративні протоколи та викриті та відкриті кримінальні справи. Інформаційно-аналітичний портал «Вибори 2019» працює цілодобово та оновлює дані вже через півгодини після зафіксованих порушень. Каждый, кто будет мониторить эту систему, посмотрит общее количество правонарушений в зависимости от статей КПК или административного кодекса. Ознакомиться с данными о зафиксированных событиях по дате, их полноценное соотношение по городам, населенным пунктам и далее вплоть до избирательного участка, которых, как у нас известно, в стране чуть более 29 тысяч.
І до війни з Росією. На Донбасі минулої доби внаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув та двоє отримали поранення. Про це повідомляють у штабі об'єднаних сил. Окупанти активно застосовували 120 та 82-міліметрові міномети, а також артилерію калібру 122 міліметри, випустивши загалом майже 300 снарядів та мін. Також бойовики вели вогонь по позиціях підрозділів об'єднаних сил з озброєння БМП, зенітних установок, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Сьогодні до півдня проросійські бойовики здійснили вже три обстріли, зокрема застосували міномети. Інформації про постраждалих поки немає. У Харкові завершують випробування вітчизняних БТРів-4 з новими корпусами у рамках програми розширення їх виробництва для потреб українського війська. Під час випробувань бронетехніка пройшла кілька сотень кілометрів по бездоріжжю, дорогами з твердим покриттям та витримала випробування обстрілом, зокрема, із великокаліберних кулеметів. Заводи імені Малишева та Харківське конструкторське бюро машинобудування готові розпочати серійне виробництво БТРів-4 вже цього року. Це дозволить значно пришвидшити передачу БТРів до українського війська, адже раніше темпи виготовлення залежали від потужностей лише одного приватного підприємства. І повертаємося до подій в столиці. На лісовому масиві під багатоповерхівкою вранці виявили труп жінки. Як повідомляє видання «Інформатор», на вигляд покійній близько 50 років. Жінка проживала в саморобному куренні та, за попередньою інформацією, померла від переохолодження. Проте точну причину смерті встановлюватимуть слідчі. Позашляховик із п'яною жінкою за кермом поліції вдалося зупинити, лише застосувавши зброю. На голосові та звукові попередження порушниця не реагувала та намагалася втекти. Інцидент стався напередодні в Голосіївському районі столиці, повідомляють вартові еспресо. Аби зупинити автівку, правоохоронці зробили близько 10 пострілів. Після цього автомобіль утікачки зупинився, протаранивши огорожу приватного будинку. На щастя, ніхто не постраждав. На місце інциденту прибули 6 екіпажів поліції, криміналісти та слідчо-оперативна група. Нічна пожежа на території Святопокровської церкви у Солом'янському районі. За даними інформатора, загоряння сталося близько пів на другу ночі в одноповерховій будівлі з горищем, що використовувалося як підсобне приміщення. Споруда згоріла повністю. На щастя, вогонь не встиг поширитися на храм, розташований буквально в кількох метрах від підсобки. Попередньо минулося без постраждалих. На місці працювало 2 одиниці пожежної техніки та близько 10 рятувальників. Причини загоряння встановить слідство. Проти рейдерства та корупції. Нотаріуси з усієї країни вийшли на акцію протесту біля Кабміну. Вони проти експериментального тестування, яке влада ухвалила постановою Кабміну. Відповідно до неї, заблокований Мін'юстом реєстратор мусить пройти тестування і отримати сертифікат про підтвердження професійної компетентності. Без цього до державних реєстрів його не під'єднають. Це суперечить законодавству у сфері нотаріату, адже там не сказано, що нотаріус має складати додаткові іспити після кваліфікаційного. Наразі чимало нотаріусів позбавлені можливості працювати із Державним реєстром речових прав на нерухоме майно. Учасники акції вимагають скасувати постанову. На знак протесту сьогодні на роботу не вийшли усі приватні нотаріуси країни. Я нотариус наполовину, получается. Могу делать доверенности, заявления, но ни в коем случае не могу сделать договор, потому что доступ до реестра у меня закрыт. Меня уже остановили на 2 недели. 2 недели закончилось давно. Меня не включили. Мой коллега, его зупинили по якійсь скарге, по технічних причинам по цьому реєстру. Він може вчиняти копії, там, заяву зробити, но це не те. Головне – це відчуження і спадщина. Основні нотаріальні дії для людей, котрі вони необхідні.
У двох районах Києва з кранів може потекти жовто-зелена вода. Від сьогодні протягом двох тижнів у Дарницькому та Дніпровському районах Києва перевірятимуть на щільність теплові мережі. Як повідомили в компанії «Євророконструкція», такі роботи дозволять виявити витоки теплоносія шляхом застосування органічного барвника флуоресцеїну. Тому на час випробувань вода у квартирах може бути жовто-зеленого кольору. У компанії наголошують, барвник не є токсичною речовиною і не шкідливий для організму. Нагодою диких пернатих у столичному гідропарку екоактивісти влаштували акцію та підгодовували диких качок. Орнітологи кажуть, саме птахи найбільше потерпають від нинішніх погодних умов. Так, із 10 синиць, за статистикою, сувору зиму переживають лише 1-2. Пернатих радять підгодовувати цільним зерном або зерновими відходами. У крайньому разі можна годувати батоном чи білим хлібом. Эта акция, в общем-то, призвана не только накормить уток, но и попросить киевлян кормить наших диких птиц именно в эти дни. Конец февраля, начало марта, потому что это самые опасные дни. Еще холодно, а птицы уже на грани гибели. То есть жировая прослойка у них закончилась, которую они накопили осенью. И сейчас, в общем-то, как раз самое время, когда они гибнут. Мы призываем к тому, что раз в неделю семья или там друзья, компания может провести замечательное время, пообщавшись с природой и подкормив птиц. Вот. Единственное, что я сразу хочу отметить, что ни в коем случае нельзя подкармливать черным хлебом. Чемпіонат України з футболу поновився. У неділю в межах 19-го туру відбулося ще два матчі, в обох виграли гості. Київський «Арсенал» у столиці поступився Десні 0-2, а Ворскла зазнала нищівної поразки від «Карпат». «Динамо» зіграє сьогодні, білосині на Олімпійському прийматимуть «Зорю». І через футбол ввечері можливі зміни в роботі столичного метрополітену. Так, після закінчення матчу можливе обмеження на вхід пасажирів станції «Палац спорту», «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Ось такі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться о 15:00, а вже за мить продовження «Київ Лайф».